Good day to you, ladies and gentlemen, from London, from Chatham House. My name is... Доброго дня, пані і панове, з Лондона, з Chatham House. Я Рися Лицевич, голова українського форуму Chatham House. І мені дуже приємно вітати з нами пана Андрія Єрмака, який є головою Офісу Президента Зеленського. І він розкаже нам про те, що відбувається безпосередньо на полі бою, якими є стратегічні цілі Росії, якими є цілі України в захисті своєї територіальної цілісності та суверенітету. Яким чином колективний захід, глобальна коаліція зможе докластися до забезпечення миру, а також безпеки в центрі Європи. Андрій Єрмак вже бував у нас в Chatham House вже двічі до того, і останнього разу ми зустрічалися, коли пан Андрій був в Лондоні, він з нами говорив тоді безпосередньо в Chatham House в жовтні 20-го року. Він був тоді членом делегації президента, коли було підписано надзвичайно важливу угоду між Україною та Британією. Він характеризував ту угоду. І сьогодні ми бачимо, що такі угоди проходять випробування під час війни, тому що ми дуже добре розуміємо, хто є друзями, хто є союзниками, а хто просто сидить збоку і спостерігає, що відбувається. Зараз Андрій працює і як радник президента, також як голова офісу, і він бере участь у переговорах з російською делегацією щодо досягнення мирної угоди і забезпечення миру в Україні. Він є юристом за своєю освітою. Ми будемо записувати цей захід і почнемо ми з того, що пан Андрій виголосить вступні промову в таку невеличку, а потім ми будемо ставити запитання. Ті, хто не розуміє українською, а буде ця промова українською, то, будь ласка, вмикніть переклад на англійську. Андрію, зараз Андрій виступить, а потім будуть запитання і відповіді. Hello, Arisa. Hello, everybody, and for me it's a big honor to be the few. Доброго дня, Арисю, доброго дня всім. Для мене велика честь this very critical бути з вами в ці критичні хвилини, години і дні для моєї країни, для мого народу. Але я розумію, що надзвичайно важливо отримати цю нагоду з вами зустрітися this message, this information та передати цей посил від українського народу. І тепер перейду на українську. Найскладніше в будь-якому виступі – це почати. Ви всі, певно, це знаєте. За інших обставин, я би витратив на це чимало часу. На правильний, максимально відповідний початок. Але часу, на жаль, в мене немає. Тому почну з простого. Нам, українцям, дуже довго казали, що Україна якось не так реформує. Щось ми робимо не так. Та погляньте на результати, які ми маємо на сьогодні. Модернізовані Збройні Сили України вже майже місяць стримують агресію однієї з найпотужніших армій світу. Логістичні ланцюжки працюють, суди працюють, потяги ходять і перевозять мільйони людей. Комунальні служби виконують свою роботу навіть під обстрілами і бомбами. Випробування війною чи найнесуворішим. І ми успішно реформуємось навіть зараз. І наша стійкість виявилась абсолютно реальною. Але стійкість – це категорія не абсолютно, це про наявність, це не про наявність, а про міру. Скільки ще лишилося, залежить від багатьох чинників. Від нашої рішучості, тут без змін, ми на своїй землі, ми боронимо свої цінності, свій спосіб життя, свою свободу. В нас ви можете бути впевнені, і ми це доказуємо протягом цього місяця. Від зовнішньої підтримки. Тут, на жаль, все неоднозначно. Зараз ми маємо серйозну підтримку, безпрецедентну.
Захід нарешті став колективним. Про це свідчать і санкції проти Російської Федерації, і підтримка України, гуманітарна, економічна, політична, військово-технічна. Але чи достатньо цього і наскільки його заходу цього вистачить? Як довго готові нести збитки від порушених економічних зв'язків з Росією ті держави, які прагнуть ці зв'язки зберегти за будь-яку ціну, навіть на тлі російського вторгнення в Україну, коли в нас вже загинуло більше 115 дітей, тільки дітей? З огляду на досвід попередніх 8 років, тут ми не можемо бути надто оптимістичними. Однак нині ризики настільки виросли для цілого світу, що вести бізнес as usual їм вже просто ніхто не дозволить. Наступний чинник самої Росії, який у неї запас міцності, які цілі вона ставить. Захід весь час каже про збільшення ціни, яку Росії доведеться платити за агресію. Та чи уявляємо ми, де та межа, за якою російське керівництво скаже, це занадто дорого? Слід розуміти, що наратив перемоги за будь-яку ціну є не просто пропагандистським штампом. Москва його неодноразово інструментувала, перебуваючи ставку тих, кого вважала ворогом. Кількості жертв в порушенні норм міжнародного права, вдаванні до шантажу, включаючи погрози технологічними катастрофами та несанкційною угрозою. В усьому це треба розуміти. Тобто я хочу нагадати про ризики, які виникли декілька тижнів тому, коли практично ми стояли на порозі Чорнобиля, який був в десятки разів масштабніший. І ця загроза нікуди не зникла. Водночас слід розуміти і те, що маленькі переможні війни, які не досягають мети, завжди збільшують для Росії ризик соціального вибуху та державного перевороту. Успіх у війні навпаки стабілізує та консервує режим, живить його прагнення до подальших завойовань. Ви спитаєте, що з цього випливає? А те, що з війни, яку Росія розв'язала проти нас, переможцем повинна вийти Україна. Ми мусимо працювати лише на такий результат. Ми всі. Те, що відбувається в Україні зараз, стосується кожного. Кожного в цьому залі, кожного уряду, кожного в світі. Війна в Україні – це не просто ще один локальний конфлікт. Це світова війна, яка поки що точиться на території тільки нашої держави. Але поки що. Ще раз наголошую, зазіхання Росії виходить далеко за межі України. Вона претендує на відновлювання радянської зони впливу як у Європі, так і в Азії. Вона претендує на злам усієї системи міжнародних відносин і дискредитації всіх безпекових інституцій. Тому наступними можуть бути і Казахстан, і Польща, і країни Балтії, і Словаччина, і Молдова, і Грузія. Так, знову Молдова і Грузія. Грузія, яка після Саакашвілі знову боїться сказати криве слово Москві. Що ж, мабуть, це такий нетривіальний курс Тбілісі на євроінтеграцію? На російській бойовій техніці знову пишуть на Берлін. Знаєте, що це означає? Ми знаємо. Ізраїльтяни знають, вірте тому, що хто обіцяє вас вбити, може це зробити. У випадку України ціль у Росії одна – знищити, позбавити суб'єктності, зупинити nation building,
Згідно з програмою, тезою про один народ, яку ми чуємо вже два десятки років, тому хтось може говорити, що ця війна не має раціональних підстав. Ця війна з волі, а не з потреб. Та, мабуть, це перша в історії історофільська війна. Тому треба виходити з того, що нинішнє керівництво Росії не відмовиться від цієї мети. Воно готове платити. Питання, чи готове платити його оточення. Зараз можемо винести це за дужки. Тож, зосередимося саме на цьому, на намірі знищити Україну. Цього не вдалося добитися стрімкою операцією. Жодного із стратегічних завдань сили вторгнення не виконали. Тому агресор намагається спровокувати гуманітарну катастрофу, знищити критичну цивільну інфраструктуру та промисловий потенціал. Ми мусимо зважати, що війна йде на нашій території, що гинуть наші українські люди, що руйнуються наші міста, наші збройні сили та громадяни тримаються за нелюдською мужністю. Але війну не виграти без наступальних озброєнь, без ракет середньої дальності, які можуть бути засобом стримування. Наголошую, в нашому випадку стримування, а не агресії, яка би загрожувала би російській території великими руйнуваннями. Без повноцінного ленд-лізу ми можемо лише оборонятися. Але неможливо ефектно захищатись довго без надійної ешелованої системи противовітряної оборони, яка збиває ворожі та балістичні ракети на далекі відстані, а також літаки. Однак її нам не дають. Нам не дають винищувачів. Так і саме нас не хочуть бачити в НАТО. Цей страх ескалації зрозумілий, але цей страх не врятує. Великий Уїнстон Черчилль все пояснив. Той, хто між ганьбою і війною обирає ганьбу, отримає і ганьбу, і війну. Якось я продюсував стрічку, яка мала назву «Перечуття», які знімав дуже талановитий український режисер В'ячеслав Христофович. Так от, у головного героя є така примітна репліка. Це має відбуватися вчасно. Сьогодні я, як ніколи, відчуваю силу цієї фрази. Це має відбуватися вчасно. Зараз вчасно, як ніколи. Цього четверга, 24 березня, в Брюсселі має відбутися позачергове засідання держав-учасниць Альянсу. І ще є час зробити конкретні кроки на зустрічі України. Або ж сказати чесно і публічно, що таких кроків не буде, що це НАТО відмовляється вступі, а не Україна відмовляється вступити. Як це багато хто хоче представити останнім часом. Казати це чесно, відверто і разом почати будувати нову систему безпеки. Російське керівництво розуміє лише мову сили і завжди плутає мирелюбність із слабкістю. Хочу спитати наших європейських партнерів. То і ви насправді хто? Ви миролюбні чи слабкі? Чи ви даєте нам нарешті ту зброю, яка дозволить Україні лишитися незалежною, суверенною державою у міжнародно визначених кордонах? Ви нарешті відкриєте нам повноцінний ленд-ліз? Чи надалі з непокоєнням дивитимеся, як перетворюються на уламки наші міста? Неможливо сьогодні дивитися кожного дня на фото і відео міст, які ми всі знаємо, Харків, Маріуполь, Чернігів, нарешті Київ. Скажу просто, закрийте наше небо. Чи бодай дайте нам нарешті далекобійні системи протиповітряної оборони. Ваш страх ескалації живить агресію.
Ваша рішучість стримає її. Чітка артикульована позиція. Ми будемо збивати літаки, які з наряддям терору. Ми будемо нищити і засоби російської протиповітряної оборони, які атакують нашу повітряну поліцію. Ось що нам потрібно. Завтра, зараз, вчора, інакше Україна стече кров'ю, знелюднює. Ми не скоримося. Це вже всім зрозуміло, всьому світу. Але нагадаю те, що сказав спочатку. Стійкість – це не про наявність, а про міру. Після російської окупації Криму та вторгнення на Донбас іноземні експерти почали говорити про так звану фінляндизацію України. Вони мали на увазі лише одне – нейтральний статус і особливі стосунки з Росією. Та чомусь ніхто з них не говорить про фінляндизацію – це збереження держави, її суб'єктності та свободи. Народу ціною вимушеної втрати певних територій внаслідок агресії. Але ми не відмовимося ані від свого суверенітету, ані від територіальної цілісності. І коли ми ціною неймовірних зусиль, жертв повернемо свої території, це стане нашою перемогою, але не буде поразкою Росії. Бо без рішучих дій світової спільноти ніщо не завадить агресору продовжувати задавати удари по будь-якій точці нашої держави. І кожен такий удар по Україні буде удар по міжнародному праву. Це посилення кризи беженців в Європейському Союзі, крах світової системи безпеки та інституцій, які її гарантують. Врешті-решт це удар по світовій продовольчій безпеці. Власне, все це і є ключова ознака кризи світового порядку. Порядку, за якого готовність міжнародної спільноти карати за акти агресії, готовність карати за геноцид лишається здебільшого декларативною. Прибуток понад справедливість. Хіба заради цього створювалась Організація Об'єднаних Націй? Хіба навколо цього об'єдналася Європа? Якщо так, то Україні не підходить жодна з наявних безпекових систем. Нам потрібна нова, справедлива. Цю систему доведеться збудувати з нуля. І ми готові на це. І ми за це заплатили. Заплатили найвищу ціну. Болем, потом, кров'ю, життям наших людей. Ця плата дає нам моральне право вимагати. Дійте вже зараз. Скажу простіше. Фінляндизація України чи гра в будь-яку іншу модель нейтралізації на російських умовах, яка не передбачає побудову нової системи безпеки, лише гарантуватиме, що ці виклики і ці загрози стануть вічними. Тож я спитаю європейські країни, куди втікатимуть ваші біженці? Україна лишається самотнім щитом Європи. То, що станеться, якщо в цей щит зазнає критичних руйнувань, половинчата позиція світової спільноти, на жаль, робить цей сценарій ще можливим. В такому разі для нас принципово важливим стають надійні гарантії нашої безпеки. Бо багатосторонні юридичні зобов'язуючі гарантії. Та хіба у Заході є щось надійне парасолькою НАТО? Даруйте, про це нам невідомо. У світі потрібні саме надійні гарантії, що Росія більше не зможе успішно реалізувати свої військові амбіції на міжнародній арені. Ми вимагаємо від партнерів таких гарантій для себе. Громадяни інших держав, вимагайте інших гарантій від своїх урядів. Вимагайте вже зараз, бо завтра буде пізно. Без таких гарантій будь-які наші домовленості будуть криткими та тимчасовими і протримаються рівно до того моменту, коли Росія відновить сили і спробує атакувати знову. Терміни, які це станеться, напряму залежать від термінів послаблення санкційного режиму на Росію та її можливості обходувати обмежувальні заходи. Тому ми закликаємо постійно і неухильно ці санкції посилювати і контролювати їх виконання.
Міжнародний бізнес не повинен думати, що їх, як їх обійти заради надприбутків. Не повинен ставати співучасником злочинів проти людяності. Така співучасть має бути не лише тягарем на совісті. Ми закликаємо закордонні уряди до впровадження судової відповідальності за таку колаборацію, аж до кримінальної. Президент Зеленський про це сказав дуже чітко. Не спонсуйте військову машину Росії. Жодного євро для окупантів. Закрийте для них всі ваші порти. Не постачайте товари. Відмовляйтесь від російських енергоресурсів. Тисніть, щоб Росія пішла з України. Я вірю, що мир можливий. Але ви знаєте, діяти, що треба робити для того, щоб до цього миру прийти. Деякі уряди вагаються і досі. Та прості люди вже зробили свій вибір. Вони впевнені, що Україні місце в Європейському Союзі. Так вважають в середньому 71% респондентів. 79% європейців вважають, що санкції проти Росії – це правильно. 67% громадян Євросоюзу вважають, що Україні треба надати зброю. Такі результати опитування оприлюднив Французький інститут громадської думки IFOP. Ці цифри більш ніж красномовні. Тож скажу урядам, дослухайтесь дорешті до своїх виборців. Закликаємо міжнародну спільноту, не лише колективний Захід, а також і Китай, і Індію, і інші країни, відкласти суперечки між собою. Війна в Україні стосується вас всіх. Ви лідери цього світу. Хтось каже про два полюси. Я кажу про дві частини цілого. Російське питання не має заважати вам домовитись. Взаємопроникнення економічних і інтеграція – куди потужня гарантія миру в світі, ніж загроза взаємного знищення. Ви можете порозумітись, російська агресія проти України комусь може здаватися слушною нагодою для реалізації власних амбіцій. Однак насправді це хибне враження. Сподівання, що війну вдасться локалізувати в Україні, марні, без належної відсічі, Москва не зупиниться. І кожна наступна її авантюра неминуче наближатиме світ до гарячого глобального конфлікту. Драматичні події в Україні, героїчна боротьба нашої країни, нашої нації за свободу і демократію продемонструвала всьому світу. Наш Схід і Захід разом. Тепер ми закликаємо світ стати трішки Україною. Схід і Захід, станьте разом на захист планети від тих, хто прагне підмінити силу правом сили. Дуже всім дякую. Слава Україні! Героям слава! Thank you, Андрій. I think you've made a very strong case for why... Дякую, пане Андрію. Ви дуже чітко підкреслили, чому Україна має перемогти в цій війні. І якщо б я перефразувала те, що сказав наш прем'єр-міністр Борис Джонсон, чому Росія має програти. Йдеться не лише про військову допомогу України, але і про силення західних санкцій. Ми розуміємо, що треба зробити більше, і ви це дуже чітко визначили сьогодні. Тому я хотіла б перейти одразу до запитань, бо у нас вже є їх декілька. Їх можна ставити або в функції запитань і відповідей, або піднявши електронну руку. Я почну. Ви завершили на заклику до світу, Заходу і Сходу об'єднатися, тому що Путін просуває злонамірену ідеологію, і він завжди хоче перемагати у всьому. І ви говорили про Китай, що є дуже важливим гравцем на глобальної арені.
Чи бачите ви будь-які показники того, що Китай таки надає допомогу Росії? Чи ви думаєте, що Китай утримується на тих нейтральних позиціях? Як ви бачите роль Китаю сьогодні? По-перше, Китай є найбільшим торгівельним партнером України. Китай є впливовим ігроком на світовій арені. Я не бачу зараз підтверджень, багато інформації, розмов, точно є бажання Росії, щоб Китай зайняв позицію підтримки Російської Федерації. Ми бачимо наразі поки що нейтральну позицію Китаю, але ми сподіваємось, і я сказав в своєму виступі про це, що з нашої точки зору Китай як один із світових лідерів має сьогодні вигравати більш значну роль припинені цієї війни і в будуванні нової системи безпеки. І як декілька разів говорив президент Зеленський, ми очікуємо, по-перше, на те, що найближчим часом має відбутися розмова лідера Китайської Республіки і президента України пана Зеленського. А також Китай прийме дуже активну участь в формуванні системи безпеки для України і виступить одним із гарантів цієї безпеки. Вважаємо, що і хочемо, щоб це відбулося, тому що з повагою відносимося до Китаю і вважаємо, що участь Китая дуже посилила б цю нову систему безпеки. Перейду я до наступного набору запитань, де йдеться про міжнародне право, про існуючі інституції, які певним чином виявилися неспроможними захистити Україну. І питання з одного боку таке. Такі міжнародні установи, інституції, як Міжнародний суд ООН, Міжнародний кримінальний суд, спеціальні трибунали, як вони можуть долучитися до того, щоб переслідувати Росію як агресора? Чи, скажімо, можна очікувати від скасування статусу Росії як члена Радбезу ООН на цьому етапі? Ви знаєте, скажу, відповім дуже просто. В кожній людині виникають іноді такі обставини в житті, коли треба скористатися службою. В різних країнах вона різна. Десь 911, десь це термінова якась служба, до якої людина може звернутися з якоюсь терміновою проблемою. Наразі, на жаль, така служба відсутня в міжнародному сенсі. І треба, щоб така система, така організація нарешті з'явилася. Тому, ви знаєте, світ вже не буде таким, як був до війни в Україні. Тому про всі ці організації, які ви згадали, а також які не згадали, якщо деякі з них зможуть зорієнтуватися і зможуть стати дуже швидко ефективними, а час йде не на тижні, навіть не на дні, а на часи, вони продовжать своє існування, вони, люди будуть продовжувати їм довіряти. Ті, хто виявиться неспроможніми реагувати швидко, чітко і ефективно, щоб їм вірили люди в світі, думаю, що їх час вичерпаний і треба створювати щось нове. Але що стосується судових установ, то українська влада,
продовжує, не зупиняла свою роботу не на секунду. Наприклад, я можу вам сказати, що Офіс Президента, я приїхав як керівник Офісу, я був в Офісі в 6 ранку, 24 числа. Коли я прибув до Офісу, Президент України вже був на місці. І з цієї секунди ми вже не повертались додому і знаходимося в Офісі Президента. Як саме, як і вся українська влада. Ми продовжуємо працювати, в тому числі 24/7 працюють юристи, працюють люди, які вже сьогодні відстоюють інтереси України в міжнародних судах, які вже подали і продовжують подавати позови проти Російської Федерації, пов'язані з цією війною, пов'язані з цією агресією. І, безумовно, ця робота буде продовжуватися. Thank you. We also had дякую дуже. Також у нас є окрема декларація, яку зініціював Четем Хаус за підтримки Філіпа Санса і Гордона Брауна щодо створення спеціального трибуналу з приводу злочину агресії Російської Федерації проти України. Не знаю, чи вже ця робота ведеться в Україні, але я знаю, що, скажімо, міністр закордонних справ пан Кулеба над цим працює. І якщо ви могли б нам розказати про те, що там відбувається в цій царині, то ми були б дуже раді почути. Ви знаєте, я не чув про цю ініціативу, але, безумовно, я її підтримую. Я взагалі хотів би сказати, що ви знаєте, дуже багато говорилось останніми роками про кінець світу. Коли сьогодні дивишся на те, що відбувається з моєю країною, так, дійсно, це дуже нагадує кінець світу. Це дуже нагадує Другу світову війну. Ця нелюдяність, з якою росіяни поводяться тут, на нашій території, я можу вам навести декілька прикладів. Вчора під час мирної демонстрації в деяких містах Бердянську та інших, вони розстріляли мирних жителів. Вчора людина, якій було за 90 років, яка пережила декілька концтрійних таборів, загинула від бомбардування Харкова. Ми, мабуть, бачили це відео про те, як люди, єврейська спільнота ховалася в бомбосховищі, і літня жінка це відверто сказала Путіну, що вона думає. І на фоні українського та ізраїльського флагу вона сказала, що другий раз у своєму житті вона вижила в Бабиному Яру, і другий раз вона опинилася в бомбосховищі. Ви знаєте, саме головне, якими виявилися люди світу. Тому кінця світу не буде. Його врятують прості люди. І їм, і нам всім допоможуть політики, які вчасно почують, відчують, що хочуть люди світу. А люди світу хочуть, щоб припинилася ця війна, щоб Україна була незалежною і вільною, щоб з України вийшли російські війська і нарешті перестали гинути наші люди і руйнуватися наші міста. Андрій, you are absolutely right when you are pointing to this high public support of Ukraine. Ви абсолютно слушно говорите про підтримку народну.
по всьому світі, і вираження солідарності з Україною, коли багато людей і хочуть, і можуть, і допомагають Україні. І ті, хто не може допомогти безпосередньо, почувають навіть якусь провину, тому що зараз глобальна діаспора українська зібралася, змобілізувалася і надає допомогу. Але є також декілька запитань, і ви в своїй презентації на це вказували, на закрите небо над Україною, на безпольотну зону над Україною, про посилення протиповітряної оборони України. І ми чуємо, що політики кажуть, що безпілотна зона неможлива. А дехто скаже, що чи не можемо ми дійсно створити таку якусь безпечну зону, якийсь гуманітарний коридор, який буде захищатися або країнами НАТО, або коаліцією країн, які побажають долучитися. Чи це обговорюється зараз між Україною та західними партнерами, так чи ні? Що ви тут чуєте? Або якщо йдеться про посилення української ППО, і вчора, мені здається, десь держав сказали, що дуже важливо посилити українську ППО. То що це означатиме для України, ну і для Європи також? Як її можна посилити? Я хочу уточнити з попереднього запитання. Декілька днів тому це відбувалося в Бердянську, розстріл мирних жителів. Вчора це відбувалося в Херсоні. І сьогодні продовжується. Що стосується вашого запитання? Це постійно відбувається. Кожного дня президент України проводить до 10 міжнародних дзвінків з лідерами світу. Міністр закордонних справ, голова уряду. Я теж говорю зі своїми колегами, радниками з питань національної безпеки. Ми постійно це повторюємо. Закрити наше небо або дайте нам зброю. Безумовно, це, ми розуміємо, це непросте питання. Але кожний день зволікання цього питання, вирішення, він уносить сотні життів наших громадян. І українці довели всьому світу, що страх – це не є дуже добрим другом при прийнятті вірних рішень. Світ і Європа повинні відмовитися від цього іноді панічного страху до Росії. Українці показали, що коли ти не боїшся, коли ти захищаєш своє, ми ніколи ні на кого не нападали. І навіть зараз ми тільки захищаємось. Коли ці, прийшедші на нашу землю, ведуть себе як загарбники, які вбивають мирних жителів, які знищують все, які займаються мародерством, які гвалтують. І я вважаю, що треба приймати сильні рішення. Або наших людей буде складатися враження, що комусь в світі дуже вигідно, щоб ця війна продовжувалась безконечно. Щоб саме українці сьогодні були знищені. Я абсолютно вірю, що народи світу, що уряди наших партнерів зацікавлені в тому, щоб ця війна закінчилась як можна скоріше. Щоб ми всі перемогли це. Щоб ми всі створили систему безпеки, в якій всі займуть своє місце. І Україна, і Росія, і інші країни. Я дуже хочу, щоб, безумовно, сьогодні людям українським неможливо
довести. І вони сьогодні бачать, як саме росіяни вбивають українців. І це трагедія на роки. Це трагедія, коли українці в кожному росіянину будуть бачити людину, яка має відношення до країни, яка прийшла нас вбивати. Це вже трагедія в тому числі і Росії, тому що Росія – це не тільки її керівництво. Але цю трагедію ще можна зупинити. Вбивства ще можна зупинити. Всім же зрозуміло, що українці не зупиняться. Ми не перестанемо боротися. Ми ніколи не здамося. З нами неможливо говорити мовою ультиматумів. З нами можна тільки говорити на рівних. З нами можна говорити тільки з повагою. І з повагою не тільки до когось особисто, до країни, до людей, до нашої незалежності, до нашого суверенітету, до нашої територіальної цілісності. Я думаю, що ми довели всьому світові, хто ми є. Я думаю, ніколи більше Україна не буде стукатися ні в які закриті двері. Україна заслуговує сьогодні не просто бути однією з засновників нової системи безпеки, а бути одним із лідерів. Колись, 2,5 роки тому, коли ми говорили про те, що Україна має стати лідером свого регіону, деякі політики, в тому числі України, дивилися на нас дуже так... Странно, скажу, м'яко кажучи. Коли я говорив, що дивіться, Зеленський буде одним із лідерів Європи, а може і світу. Я хочу подивитися в очі тим, хто посміхався з цього, робив всякі меми недоречні і так далі. Може хтось сьогодні буде сперечатися, що Зеленський є лідером вільного світу і демократичного світу. Чи може є людина в світі? Може і є, але тільки не в вільному і не в демократичному світі, до якого себе прираховують деякі українські політики. Тож, давайте сьогодні відповідати. Сьогодні за це ці фото вбитих дітей, вбитих наших героїв, зобов'язують нас сьогодні, щоб наша Україна сьогодні не тільки в цей трагічний час була на перших шпальтах, не тільки зараз, а від сьогоднішнього дня і назавжди. Ми на це заслужили, і ми сьогодні це не просимо, а вимагаємо. І це важливо. Clearly, President Zelensky and the так, чітко дуже і президент Зеленський, і героїчний спротив українського народу знайшов місце на перших спальтах всіх газет і на телебаченні без кінця. І дійсно, ви довели, що російська армія не така вже непереможна, хоча вони завжди заявляли, що вона друга за потугою армія світу. І українські збройні сили підірвали абсолютно попередні плани Росії. Але як зараз виглядає ситуація на місцях? Чи змінюється позиція Росії? Чи вони зважають на ці величезні втрати і для себе, і для українських цивільних громадян? І наприкінці, чи не могли би сказати, як буде встановлено мир? Через переговори, чи продовжуватимуть говорити гармати? Як ви бачите вихід з цієї ситуації?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що дійсно дякую, це побачив весь світ, якою є, якими героями є наші військові. Нам дуже поталанило з нашим головнокомандувачем. Це дійсно великий син України. Але я хочу сказати дві речі. По-перше, я хотів би, щоб ми всі хвилиною мовчання віддали шану тим, хто загинув під час цієї війни. Дуже дякую всім. І також я хочу сказати, що сьогодні, безумовно, ситуація дуже важка. Проти одного нашого танку декілька десятків танків ворога. Але в війні перемагає дух, а не кількість. Але, ви знаєте, дуже важливо, щоб героїв шана віддавалася, коли вони живі. І наше зобов'язання сьогодні – захистити, зберегти і наших людей, і наших героїв. Тому, безумовно, ми дуже хочемо, щоб ця війна закінчилася як можна скоріше. Закінчилася домовленостями на українських, з українських інтересів, виключно в інтересах нашої країни. Тим, що ми отримали, а не втратили. Тим, що ми в першу чергу, ще раз, отримали нову систему безпеки. Нема більше часу чекати. Нема більше часу думати. Нема більше часу зволікати на ці рішення. Я хочу сказати, що багато наших партнерів вже сьогодні дали свою згоду бути гарантами такої нової системи. Безумовно, ця система ще обговорюється і буде обговорюватися. Але ми точно сьогодні розуміємо, хто наші друзі, хто стає пліч-о-пліч з Україною. Ситуація на фронті залишається важкою, але контрольованою. Спроби ворога зробити і продовжувати блокаду Маріуполя, яка вже почала нагадувати блокаду Лінінграду. І це чудовищно. Це неможливо собі уявити, як можна в 21 столітті робити таке. Важка ситуація зберігається і на інших місцях фронту. Але наші хлопці продовжують боронити свою землю, і в них є ця мотивація. Але цієї мотивації нема у цих хлопців, багатьом з яких ледве виповнився 18 років, яких як м'ясо сюди бросили. І навіть не говорять там у Росії, не їх матерям, де вони, що їх трупи ніхто навіть не збирає. Вони розкидані, тому що їм це не потрібно. Тому цю чудовищну війну треба припиняти. Але ще раз хочу сказати, щоб не було ніяких сьогодні маніпулювань, яких ми бачимо багато, на жаль, в тому числі, які лунають із України, що нібито про щось, хтось, в нас не може бути жодних компромісів, як про це дуже чітко з самого початку сказав президент України, якого всі йому сказали в перший день, що треба їхати з Києва. Але, на щастя, в нас сьогодні найкращий президент за всі наші роки незалежності, який залишився і буде зі своїм народом,
завжди, який в Києві. І я думаю, що сьогодні ми, і він чітко сказав, що жодних компромісів з нашою незалежністю, з нашим суверенітетом, з нашою територіальною цілісністю не буде. Ми готові говорити на будь-які питання. Ми готові зустрічатися. І ці питання треба вирішувати. Не треба закривати на них очі. І питання Донбасу, і питання Криму, і в першу чергу питання припинення війни і виходу російських військ з української території. Так, все це повинно бути предметом розмови. В першу чергу розмови між президентом України і президентом Росії. І наша делегація працює 24/7 для того, щоб підготувати і зробити можливою таку зустріч. Дійсно, іде потужна робота, в якої приймають участі, в тому числі наші партнери. Тому, безумовно, перемовини і домовленості є найкоротшим шляхом до припинення війни. Але до цього моменту наші хлопці, і повірте, сьогодні саме вони ризикують своїм життям кожного дня, кожного часу. І саме вони сказали, ми ніколи не підемо з нашої землі. Тому я вважаю, що ми всі повинні робити те, що зобов'язані робити. І політики, і дипломати, і спільнота, і наші партнери для того, щоб зробити це реальністю. Кожен день, кожна хвилина – це чиєсь життя. І неможливо сьогодні спокійно лягати спати. Україна не спить з 24 лютого. Андрій, we'll be wrapping up, and I know that you took a lot of difficult questions and spent. Андрію, ми будемо вже зараз закінчувати. Я розумію, що багато з тих запитань, які вам поставили, є дуже складними. Але перш ніж ми закінчимо, люди запитують про можливі сценарії. І наскільки великим є ризик того, що Путін піде на подальшу ескалацію і застосує зброю масового знищення, фосфорні бомби, хімічне, біологічне або навіть ядерну зброю. І чи очікуєте ви нової агресії з боку Білорусі з північно-західного кордону України, з північно-західної частини? І на цьому ми закінчимо. Кажу вам так. Ми останніми місяці чули і від наших партнерів, і від нашої розвідки, безумовно, про всі ці плани вторгнення. Ми бачили більше 100 000 військ російських біля наших кордонів. Але до останнього ми не думали, що вони приймуть це божевільне рішення. Тому ризики, всі, про які ви сказали, вони існують. В різній пропорції, в різній вирогідності. Я не думаю, що Путін буде готовий застосувати ядерну зброю. Бо ядерна зброя – це знищення взагалі життя на нашій планеті. І навіть якщо він не думає про дітей України, я думаю, що він думає про своїх дітей. Що стосується всього іншого? Ви знаєте, що в цих умовах ми зобов'язані бути готові до будь-яких сценаріїв. І ми до них готові. Які вони будуть? Я сподіваюсь на те, що все ж таки ці перемовини будуть продовжуватися. І ще раз кажу, що нашій делегації вдасться вийти на якісь домовленості,
які будуть повністю відповідати українським інтересам. Я сподіваюсь, що вони дадуть можливість, щоб відбулася зустріч нашого президента з президентом Росії. Я сподіваюсь, що ці домовленості в першу чергу будуть передбачати припинення вогню, бомбардування, вихід російських військ до території 23 лютого 2022 року. А також почнуться консультації і розмови з інших питань щодо повернення наших територій, щодо повернення повного контролю української влади до територій в міжнародно визначених кордонах. І саме головне, вибачте, що я декілька разів це повторюю, але це дуже найважливіше. Це буде домовленість про побудову нової системи безпеки для України. Ніякому разі це не буде новий Будапештський меморандум. Ми дуже дорогу ціну заплатили за наші помилки в минулому. За те, що вірили тому, в що вірити було неможливо. Що сподівалися на те, на що неможливо було сподіватися. Тому тільки чіткі, абсолютно зрозумілі, юридично закріплені, аргументовані, гарантовані впливовими країнами, нашими партнерами. Тільки такі гарантії прийме Україна. Але я вважаю, що цей підхід відповідає інтересам не тільки України, а всього цивілізованого світу. І я вважаю, що сьогодні це є реальним. Від цього залежить майбутнє цього світу. Україна зробила все на 100%, на 110%. Тому сьогодні, ще раз можу вам сказати, відбулося саме головне. Це побачили люди світу. Вони вже не дозволять нікому займати позицію між добром і злом. Люди світу показали тисячі, сотні тисяч на вулицях міст світу показали, народи світу вибрали добро, світло. І тому ми обов'язково переможемо. Можете в цьому не сумніватися. Україна точно переможе, українці точно переможуть. Ми точно відбудуємо нашу країну. На жаль, ми не повернемо людей, які загинули. Ми завжди будемо про них пам'ятати. Ми зробимо все, щоб їх близькі, їх родини отримали все необхідне. Ми вже сьогодні думаємо, як ми будемо будувати ще більш кращу, ще більш сучасну і ще більш успішну і щасливу країну. І так обов'язково буде. Андрій, I think I will not even try to summarize because I think так, я думаю, що в мене навіть і часу немає, і сенсу немає підсумовувати це те, що ми тут обговорювали, тому що ви дійсно дуже добре це зробили, і населення країн тепер вимагають відповіді у своїх урядів, що вони зробили для того, щоб підтримати Україну. І зрештою, дійсно можна буде створити таку глобальну коаліцію, і ви, і президент Зеленський, і Україна мають майже одноголосну підтримку від цього світу, і всередині країни також, тому що понад 80% українців кажуть, що країна рухається в правильному напрямку. І ми розуміємо, що буде також і підтримка колективного заходу, про який ви говорили. Тримайтеся,
захищайте Україну, і ми з свого боку також будемо вас підтримувати, і ми будемо обговорювати ці складні питання оборони України разом з вами. Тому що йдеться зараз не лише про безпеку України, але й безпеку глобальну. Будь ласка, бережіть себе, бережіть свою родину. І коли мене питають, як моя сім'я поживає, я кажу, що моя родина – це 40 мільйонів українців. Так само я впевнена і для вас. Дякую дуже, дуже за дякую. Час і до побачення. Дуже дякую, ми переможемо. Слава Україні! Найкраще отримається. Героям слава!